Я люблю свою роботу. За можливість спілкуватися з людьми, вітати їх в офісі з сучасним європейським дизайном, допомагати порадою. Ми пропонуємо досконалі та безпечні сервіси, використовуючи інноваційні пристрої і найсучасніші технології. Ввечері мій робочий день закінчується, але наш банк завжди поруч з вами, всюди, де є інтернет. ProCredit Bank Direct. Змініть свій погляд на банкінг.